Доброго дня, друзі! Чергове викриття фейків та пропаганди держави-агресора. Починаємо з намагання. Росії використати для виправдання своїх агресивних дій іноземних експертів, зокрема американців, цього разу мова йде про одного з американських коментаторів, який став рупором виправдання дій Росії по відношенню до України, зокрема агресивної війни. Отже, мова йде про колишнього чиновника, а зараз активного дописувача на проросійських пабліках. Зокрема, на Соловйова про те, що виявляється, Росія достатньо делікатно веде війну проти України, ідеться про Дугласа Макгрегора, полковника армії США у відставці. Так він написав статтю, яка масово тиражується пропагандистськими ресурсами, про те, що Зокрема, Польща намагається окупувати частину України таким чином, підтримуючи той наратив, який Росія вже просуває не перший день, щоб показати, що не тільки вона займається цією брутальною війною, а що, мовляв, і в інших країн є намір окупувати частину України, що є брехнею, а просто всього на всього. Виправданням своїх же агресивних дій хто такий Дуглас Макгрегор? Достатньо подивитися на його біографію і навіть на коментарі республіканців, які ж самі і критикують його як одного із рупорів російської брехні, зокрема. Конгресвумен Ліз Чейні, донька Діка Чейні, колишнього віце-президента, назвала його представником путінського крила республіканської партії. Так само коментатори на Fox News, який теж є прореспубліканським, називали дуга Мак Грегора людиною, яка виступає із заявами, які розчаровують. Зокрема, що він заявляв? Він заявляв про те, що російські сили є занадто м'якими, атакуючи Україну, а також що президента Путіна демонізували. Ну, звичайно, такі коментарі російські медіа з радістю підхоплюють. А для нас це черговий. Нагадування про те, що не всі експерти, які мають іноземні прізвища, насправді є незалежними. Багато з них я їх прізвища вже раніше називав є просто рупорами російської пропаганди, які регулярно з'являються в ефірах Раша. Тудей до хору пропагандистів також долучається видання «Комсомольська правда. Нагадаю, що саме цей ресурс свого часу був ключовим в поширенні фейків про операцію вагнерівців. Зараз «Комсомольська правда розповідає про те, що виявляється українські офіцери, які дають рішучу відсіч державі агресору, насправді вони є іноземцями і мають декілька паспортів лояльні к США і Британії, а большинство з них мають і американські, і британські паспорта, а також віддільні зарплати, які отримують там. Бреша, комсомольська правда в статті. В чому секрет української армії? Звичайно, їм для свого внутрішнього ринку споживачів брехні треба, хоч якось, виправдовувати, чому вони не досягають своїх цілей на території України і чому вони не отримують. Того про що було анонсовано всі ж самі комсомольські правді на початку війни, зокрема вони повідомляли про намір створити декілька держав на території України, створити уряди, які будуть контрольовані з Москви і так далі. Цього всього не сталося. Чому от виявляється, тому що українські офіцери це насправді американські та британські офіцери, таким чином вони намагаються пояснити свої прорахунки та помилки, а також ті результати на полі військових дій, які вони отримують через рішучість української армії. Інший фейк Раша Тодей» озвучує устами воєнного або «Комсомольської правди Віктор Бараніс. Він розповідає про те, що виявляється ленд-ліз, який започаткувала американська адміністрація для України, принесе Україні багато лиха. военная обстановка, разрушены многие объекты, экономика падает. Как вы думаете, чем будет брать Америка, если у Киева не будет денег? Они будут брать землей. Например, 160 тысяч гектаров великолепной Днепропетровской земли. Ну, и так далее и тому подобное. Им треба дискредитувати операцию ленд-лиз, оскільки Ця операція може принести суттєву перевагу Україні на полі бойових дій. Вони брешуть, розповідаючи про те, що за ленд-ліз доведеться розраховуватися чи то землею, чи то іншим активом. Насправді особливість ленд-ліза в тому, що багато озброєнь взагалі передаються безкоштовно з тим, що після закінчення війни його повернути. А якщо ж це озброєння воно буде, наприклад, знищене під час військових дій, то воно буде просто списане. Тому не вірте російським пропагандистам в частині ленд-лізу. А тим часом серед російської верхівки пропаганди починаються вже суперечки. Зокрема, вона виникла з одного боку ідеолог вторгнення на територію України такий собі Сергій Глазів, багаторічний партнер Віктора Медведчука, а з іншого боку, речник Кремля Дмитрій Пісков. Так от Пісков опровергає заявлення Глазіва о якоби плануючомуся в Росії госперевороті. Про що це вказує? Про те, що в самій російській верхівці вже почалися розброти шатання. Вони самі не розуміють, як вийти з цієї військової операції, яка принесла для них стільки біди, стільки лиха. Вони втратили можливість подорожувати на свої закордонні віли, користуватися своїми закордонними рахунками, закордонними маєтками, навчати своїх дітей за кордоном. Тобто Тим самим райським куточком, який вони створили за гроші простих росіян, тому вони зараз шукають крайнього на якого перекласти цю відповідальність. Ну і ще один фейк: це намір, начебто, самопроголошеної херсонської проросійської адміністрації звернутися до самої Росії про включення Херсону до складу Російської Федерації. Уявляєте? Тобто самозванці, яких ніхто не обирав, які просто прийшли на багнетах агресора, тепер заявляють, що вони від імені цієї України, Української області будуть проситися в склад Росії. Це навіть не сценарій, за яким так звані ЛНР ДНР оголошували про свою незалежність, коли провели фейкові референдуми. Тут просто буде оголошено такий намір. Про це повідомляє російський державний канал Росія 24 Власті Херсонської області насправді це колаборанти та гауляйтери, а братяться к президенту Росії з просьбою включити регіон в состав Росії. Немає нічого спільного, це не тільки з волевиявленням херсонців, але взагалі навіть з елементарними засадами міжнародних. Гого права це є просто легалізація анексії, найпримітивнішим шляхом розуміючи, що місцеве населення це. Не підтримує за жодних обставин, тому вони бояться навіть свій фейковий референдум, який вони анонсували, проводити, знаючи, що програють на ньому. Чергові помилки з математикою в російських пропагандистів нагадаю, що в березні вони казали, що в Україні лишився лише один байрактар. Після цього неодноразово повідомляли про збиття чи то трьох байрактарів над островом Зміїним, чи то байрактарів над Лиманом, чи байрактарів на території самої Росії в черговому зведенні Російського міністерства оборони тепер збитий байрактар в Архангельській Ніколаївській області. Тобто, скоро кількість збитих байрактарів буде в декілька разів більше, ніж сама ж Росія заявляла про наявність цих байрактарів у самої України. Тобто, проблеми з математикою вони для них є хронічними. Вони вказують на те, що в пропаганді немає значення факти. Головне. Салдичити свою брехню постійно не довіряйте російським пропагандистам. Ну і завершую брифінг з заявою одного з найвищих чиновників Росії, спікера Думи Володіна, який стверджує, що, начебто, в Україні збирається створити голодомор. Уявляєте Вашингтон хоче устроїти голодомор на Україні. Повідомляє Володін Вместо реальної допомоги забирають саме необхідне фактично устраювання продразврстку запаси зерна, необхідні самим українцям, щоб прожити до нового урожаю. Тим чином Володін виправдовує крадіжки зерна, які відбуваються на окупованих територіях. Зерно, яке належить українським фермерам, просто вивозиться та реалізується на підконтрольних Росії територіях або в самій Росії, або навіть возиться на експорт, тоді як українські фермери не можуть вивезти свій врожай, тому що морські порти заблоковані тобто використовується типова технологія відзеркалювання. Росія звинувачує в тому, що чинить сама. Звинувачуючи всьому інших. Вони це робили неодноразово. Так само звинувачуючи українців в різанині в Буючи, в потраплянні ракетою на Краматорську, навіть в збитті Малазійського боїнга. Друзі, прикладів російської пропаганди дуже багато, але це не повинно вводити в оману нікого з вас. Зберігайте критичне мислення, довіряйте українським офіційним медіа, українському телемарафону, українським Збройним силам та українському політичному керівництву. До зустрічі!